Вінничанка Вікторія Гнатюк стала мамою вдруге. Жінка народила Дмитрика вагою 3 кілограма 900 грамів. Зріст богатиря – 55 сантиметрів. Зізнається, пологи були важкі, втім у професійності колективу не сумнівалась. Тут гарні комфортні умови, хороший персонал, хороший колектив, і тут буде дуже гарні умови для того, щоб на світ з'явилася наша дитятка. Не жалкую. Ольга радість материнства відчула вперше. Обираючи пологове відділення, в якому народжуватиме, враховувала відгуки подруг. Нині щаслива матуся ділиться досвідом. Підтримка дуже велика була від лікарів. От наскільки я була перелякана, але мене заспокоювали. Від А до Я. Щодня у другому вінницькому пологовому на світ з'являється близько 5 маленьких українців. Опікуються здоров'ям матусь та немовлят під час виношування та пологів понад 300 працівників. Кожен рік у нас майже 2000 пологів. Можете самі порахувати, скільки дітей народилося. Це майже половина Вінниці. Нині пологовий будинок акредитований на вищу категорію. Заклад є клінічною базою кафедри акушерства та гінекології Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Також на базі жіночої консультації працює школа відповідального батьківства, де готуються мені-пари до пологів та проводять післяпологову реабілітацію із залученням психологів. Медзаклад розвивається як технічно, так і кадрово. Достатньо апаратури для того, щоб надати високоякісну, висококваліфіковану допомогу жінкам, які народжують. 20 жовтня другому вінницькому пологовому виповнюється 80. Найцінніші подарунки цього дня – троє немовлят від Лелеки, два хлопчики та одна дівчинка. Юлія Хоменко, Андрій Сулима, ТНВ.